Удень тепло, вночі холодно. У таких погодних умовах знаходиться житель Житомирщини останній тиждень. Особливо у північній половині, там вночі температура знижувалась нижче 8 градусів. І це ми повторили рекорд, який тримався ще з 1956 року, коли була зафіксована така сама температура. Хоча зараз на вулиці ми відчуваємо прохолодний вітер, не варто думати, що літня спека вже минула. Адже на Житомирщину насувається антициклон «Азорський максимум». Це означає, що температурний режим буде стрімко зростати. Вже в п'ятницю буде такий перехідний день, ніч ще буде відносно прохолодною, плюс 12-13, але в день вже матимемо плюс 28, плюс 29. А вихідні принесуть нам спеку. Вночі 18-20 градусів, а в день 31-33. Вітер розвернеться на південний напрямок, але його швидкість буде невеликою, більше слабкою, 5-6 метрів на секунду. Він буде транспортувати субтропічне повітря. Воно має дуже низький вміст вологі, тому дощі малоймовірні. Хіба що у неділю можливі короткочасні дощі. Суха погода і високий температурний режим призводить до підвищення пожежної небезпеки лісів. Вона вже надзвичайно висока в південних районах області, на решті території висока. І найближчими днями надзвичайний стан охопить всю територію області. Наступного тижня температурні показники з кожним днем лише зростатимуть. І десь до середини тижня навіть досягнуть 36-37 градусів, особливо на півдні області та в місті Житомира, які так ісконно рахуються найтеплішими в нашому районі. Під кінець тижня прогнозую, що територією області пройде холодний фронт. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.